Що таке пандус? Зараз дізнаємося! Привіт, черепашку, Елмо! Що ви робите? Думаю, це якась машина для доставки тістечок. Не зовсім, Коржику. Елмо і черепашка проводять перші у світі швидкі-пришвидкі ігри! Ви ж знаєте, як я люблю швидкість. Вжух! Ви зробили чудову бігову доріжку. Так, а ось глядачі та несамовиті фанати. Вау-вау-вау, так, вперед! Натовп просто реве. І на стадіон виходить наш великий спортсмен. Він швидко-пришвидко покотиться доріжкою і подзвонить у дзвіночок на фініші. І тоді він стане переможцем перших в світі швидких-пришвидких ігор Елми Черепашки! Вам треба ведучі? А музиканти? Ігри починаються! Вітання всім! Ласкаво просимо на перші в світі швидкі-пришвидкі ігри Елми Черепашки! Глядачі радісно вітають нашого великого спортсмена, червоного гумового м'яча з комірки. Він вже на старті. Подивіться, в якій він формі. Та чи покотиться він швидко-пришвидко і чи подзвонить у дзвіночок на фініші? Зараз дізнаємось. На старт! Увага! Руш! Він покотився! Уу! Погляньте на нього! Він такий... швидкий? Якщо чесно, це взагалі не було навіть швидко. Я ото думаю, як би цей м'яч котився швидше. Елмо, може ти спробуєш? Якщо ти сильно-пресильно штовхнеш м'яч, можливо, тоді наш спортсмен подзвонить у дзвіночок. Елмо спробує. На старт. Увага! Руш! Він котився трохи швидше, але теж не докотився до дзвіночка. Цікаво, що можна зробити, щоб він котився швидко-пришвидко? Якщо хочете, щоб м'яч котився швидко, можна зробити пандус! Аміро, що таке пандус? Добре, що спитав. Пандус – це така гірка, якою можна щось пустити або підняти. Люди по всьому світу використовують пандуси для різних потреб. Якщо ми піднімемо один край цієї рівної бігової доріжки, тоді це буде пандус! Можливо, так наш спортсмен покотиться швидше. І тоді це нарешті будуть швидкі-пришвидкі ігри Елми Черепашки! Спробуймо! І ми повернулися! Перед вами пандус, на якому наш спортсмен готується до старту. Як зміниться його швидкість на пандусі? Чи він покотиться швидше, ніж раніше? Подивимось. Ой, хоч би цього разу вийшло. На старт. Увага. Руш. Коржику. Перепрошую. М'яч покотився гіркою швидше, але цього замало. Можливо, треба підняти доріжку ще вище. Здається, Елмо знайшов рішення. Чи це допоможе великому спортсмену нарешті подзвонити у дзвіночок? Що це буде? Що буде? Ну ж бо! Наш великий спортсмен готовий спробувати ще раз. На старт! Увага! Руш! Чи м'яч докотиться до фінішу? Чи зможе... Так, подзвонив! Глядачі кричать від радості! Ю-ху! Ю-ху! Ого, Аміра була права. З високого пандуса спортсмен скотився дуже швидко. Бачили, який він швидкий-пришвидкий? Точно, як я! Вжух! Ви наші перші глядачі! Швидкі-пришвидкі ігри Елмо і Черепашки – це найкращі перегони в світі! До наступних зустрічей! До речі, ви теж можете зробити пандус, щоб спускати ними іграшки швидко-пришвидко!